Вітаю. Сьогодні, 10 вересня, міський очільник Дніпра Борис Філатов запросив журналістів та дніпрян, які активно цікавилися ходом ремонту центрального мосту, на корабельну прогулянку на кораблі «Княгиня Ольга». Мали проїхатися запрошені під центральним мостом і оцінити, наскільки якісно чи неякісно він відремонтований. Були там і фахівці, які займалися ремонтом мосту. Сьогодні у нас в гостях Юлія Ткачук. Це одна з активних дніпрянок, які багато вивчала цей процес, який коментувала у мережі його хід. І вона одна з тих, кого саме Борис Альбертович і запросив на корабельну прогулянку. Юлія, доброго вечора. Доброго вечора, Олександр. Були ви запрошені Борисом Філатовим на прогулянку на 10-ту годину. Вона сьогодні планувалася біля від фестивального причалу. Ви прийшли на 10-ту чи проігнорували запрошення міського очільника? Ну, незважаючи на те, що запрошення було досить таки звичні для нашого мера формі. Ну, без поваги, як написав Поїзд. Не тільки без поваги, але й я вже 2 роки, як забанена у Філатова. Тобто ви не могли це знати? Тож я про запрошення дізналася від моїх друзів, які почали мені присилати скріни і кажуть, тебе тут мер запросив на прогулянку. Ну, так я дізналася, що я серед числа запрошених. Ви пішли чи не стали? Я пішла. Я пішла, тому що часть моїх друзів мене вимовлювали від цього, казали, що це не потрібно. Ну, знов таки, без поваги було, так, дуже зверхньо, ну, в стилі нашого мера. Да. Ну, мер такий, який у нас є. Тож я вирішила для себе, що я піду, тому що, ну, я так розумію, що ця реакція мера, ну, чому я попала в ці списки? Тому що зовсім недавно ми з Іллією Рибаковим із Громконтролю... Ну, 16 хвилин було останнє відео. Так, було відео, я думаю, що я завдяки цьому відео попала в зону пристальної уваги нашого мера. Ось, ну, оскільки я за кожне своє слово, за кожну цифру, за яку я озвучувала Іллі, я, собственно, можу відповісти, мені не було чого приховувати, і я не вважаю себе не диванним експертом, не пасіонарієм, не іншою другою людиною, якою мене, як там всіх... Ну, пасіонарій – це таке... Це є, чесно кажучи, я пішла, тому мене це заціпило. Мене це заціпило, я розумію, що я, мені немає чого приховувати, і є, ну, ті речі, які я можу, кожне слово я можу підтвердити. Ви прийшли на 10-ту годину, так. Прийшли, сіли на корабель «Княгиня Ольги» і поїхали, чи було по філатівськи, ну, якось не так? Це вже сьогодні розійшлось по інтернету. Розкажіть, то, як було, ну, не всі, може, хтось знає, то, розкажіть, чому це було. Це було трішки смішно, ми зібрали о 10-й ми вже були на місці, навіть трошечки раніше. Я із всіх присутніх активістів знала тільки 2 чи 3 осіб. Ну, тобто, ну, Ілля Рибаков там був. Ілля Рибакова, да, я знала. З Олегом Шапкою ми спілкувалися 2 рази по телефону, тож ми розуміли, що ми будемо, ну, то, як то кажуть, розвертилізуємося. Да, ви сіли, прийшли і поїхали? Чи ні, ні. Я підійшла, хлопці сказали, що зараз пускають журналістів, активістів поки що не пускають. Ну, ми чекали, поки сядуть всі журналісти, ну, і чекали свої черги для того, щоб зайти і сісти на цей карабель. Проте в якийсь момент сказали, там хвірточку на кораблику закрили, сказали, що все, кораблик заповнений, більше місць немає, тобто всім дякую. До побачення. Ну, про до побачення не сказано, але, ну, все, на кораблику більше місць немає. Запрошення мера, мер запрошував, ви прийшли. Ну, а далі вже почалося те, що почалося, тому що, ну, всі тих активістів, яких запросив мер, ми залишились на причалі стояти. Тобто ви там згадувався, наприклад, Ілля Рибаков, Олександр так. Волох згадувався. Так, да, ну, я ж кажу, з тих хлопців Олег Шапка, Андрій Плеханов, це ті люди, яких я знаю, там,
хоч трішечки, але знаю. Тим не менше, по фотку, тут по фотографіям там вмістився Руслан Вишневецький, якого не запрошував, який взагалі до ремонту мосту майже доглядач не зробив. Це була окрема така, окремий колектив, там Олександр Санжара, Стева Вишневецький, до них підійшов Олександр, здається, Олександр Ткаченко, це голова муніципальної варти. Ну, тобто, це вони стояли окремо, ми стояли окремо, ну, тобто, ми чекали просто, коли нам дозволять зайти на цей кораблик. Олександр Санжара міг туди прийти, як, наприклад, виконуючи обов'язки мера, він є секретарем міської ради, ну, як я зрозуміла, він був модератором цієї зустрічі. Допускається, ну, нема там мера, він може не бути мером, поїхати там. Так, хтось повинен бути там старший. Пан Лисенко, прийшов Санжара, але чого туди прийшов Вишневецький? Як ви у нього питали, як він пояснював свою... 63 депутати у нас. Чого? Кожному там менше? Я в нього не питала. Я з ним особисто не знайома. Так, я його обличчя знаю. Ну, прийшов, той прийшов. Взагалі мер запрошував всіх небайдужих. Тобто, може, він небайдужий. Тобто, хто не прийшов, той байдужий? Ну... Тобто, всі інші депутати байдужі? Ну... Давайте це. Добре, ви прийшли. Прийшов, то й прийшов. У мене до нього ніяких претензій немає. ЗМІ сіли на корабелі, вам помахали ручки, не ЗМІ, а там, організатору, і корабель. Ну, була ще така хвилинка, коли я приїхала. Ну, собственно, я працюю. Повідомила, що так, в мене о 10-й годині буде корабль на прохання мера, на запрошення мера. Мене відпустили, я приїхала, мене на корабль не пускають. Ну, тобто, я стала в такій якій ситуації, а на палубі стояли журналісти і нас фотографували, тих активістів, які залишились. Тут я вже трошечки включилася, мені вже було смішно, тому що я їм помахала рукою. Сказала, що я Ткачук Юлія, яку мер особисто запросив на цей кораблік, але мене от до вас на цей кораблік не пускають. Після цього ви розвернулися, поїхали додому, чи ви стали чекати? Ви потрапили згодом на корабель? Ні, після цього мого такого перформансу, коли я так громогласно заявила, на кораблики вирішили все-таки мене пустити. Тобто сказали, оцю жіночку, будь ласка, пустіть все ж таки. З корабліка вийшов якийсь чоловік такий досить кремезний, і мені сказали, будь ласка, заходьте. Це був перший рейс? Це був перший рейс. Ви потрапили на перший рейс? Я не поїхала на перший рейс. Я не поїхала на перший рейс, тому що, знов таки, нас вже зібралися на причалі декілька осіб із тих, кого запросив мер. Була моральна позиція. Взагалі ви потім не сіли на корабель? Чи потім ви таки зайшли на корабель і задавали ви питання, чи ні? Як було далі? Ми залишились на березі, корабель поплив без нас з журналістами. Була якась така у нас пауза, розгубленість, тобто, з одної сторони, нас запросив мер. Корабель пішов без нас. Ви згодом сіли на корабелі, задавали питання? Розкажіть, сіли чи не сіли? По того сіли. Сіли, коли повернувся. Повернувся, і ви знову пішли? Повернувся, і нас таки запросили, і ми туди пішли. Ми вже не поїхали на ньому нікуди. Ні, можливо, корабель поїхав. Але нас запросили на корабель задавати питання представникам підрядника, проєктної організації. Змоги підплисти до центрального мосту і приїхатися у штах підходу опору не було? Я запитала, чи буде кораблик йти до мосту, тому що в мене вже не було часу плисти до мосту, це десь півтори години потрібно. Півтори години мені потрібно було на роботу. Тож я запитала, чи буде корабель стояти на місці, поки ми будемо задавати питання. Мені сказали, так, ви можете задати питання, корабель буде стояти на причалі, біля причалу ніхто нікуди не буде їхати. А потім, якщо ви захочете, буде ще прогулянка до мосту. Мене таке влаштовувало, я піднялась на палубу, я задала ті питання, які мене цікавили, отримала на них відповідь, хоч декілька специфічні. Ну і після того, як близько, що ми зараз будемо їхати до мосту, нікого не випускайте. То я зрозуміла, що нам потрібно з корабліка швидко виходити, тому що, в якийсь момент мене можуть просто кудись повезти, повезти до мосту. Ви вийшли, так, з корабля? Так, я вийшла. Я отримала відповіді на ті питання, які мене цікавили, я послухала питання інших активістів, які задавали питання, ну і потім... То ви питання ставили? Звісно. На кораблі був представник генерального
Дядчика – це Михайло Беккер. Так. Ось що Михайло Беккер написав, це його цитата. «Цілком некомпетентні люди кажуть щось, намагаються переконати, вони не знаходять нічого хорошого. Жодного нормального питання не було. А чого це? А чому не це? Вони питають, не знаючи достеменно, про що хочуть. Хтось доручив людям ставити такі питання. Дуже неприємно». Це цитата Бориса, це не Бориса Беккера, Михайла Беккера, це, думаю, ти не сизбув. Михайла Беккера, вона викладена на сторінці Дніпровської міської ради. Чому він дав таку характеристику? Можливо, ви десь дійсно щось питали його якісь дурниці, людина права. Які питання ви йому ставили? Дивіться, я все ж таки не технічний спеціаліст. Я не можу вирішувати, що повинно, як повинно було бути зроблене і що фактично було зроблене. Це, ну, не моя компетенція. Тобто я знаю, що хлопці, ну, інші хлопці, які їздили під мост з інспекцією, вони фотографували балки, на яких залишились заголені арматури, і задавали питання, а чому ж їх не зробили. Тобто вона не прогрунтована, не покрашена, просто… Просто ці арматури, вони на фотографії. Їх бачать, ці фото були в інтернеті, досить багато, тобто, але я не можу кваліфіковано оцінити, як повинно було бути, і що, ну, які матеріали, які використовувалися, яка технологія ремонту. Тобто це, ну, це не моє питання. Там був хлоп, ну, Андрій Плеханов, він містобудівник. Він диплом свій, копію диплома, здається, теж взяв на цю зустріч, щоб показати, що він… Мені важко оцінювати якість питань. Ну, питання є, тому що ми всі бачили ті фотографії з монтажною піною, ми бачили фотографії з, опять-таки, з заголеною арматурою, ми бачили опори, ми це все бачили. У мене були трошки інші питання, ну, якщо хочете, я можу їх озвучити. Ну, що ви питали, що вам відповідали? Значить, перше питання, яке мене цікавило, коли я взагалі зацікавилася історією моста. Якщо ви пам'ятаєте, в 2017 році, коли обґрунтовували, що, даже в 2016, ми почали в 16-му році. В 2016 році, коли був тендер, то обґрунтовували тим, що стан опор в дуже поганому стані саме опори моста. Підводні чи які надводні? Ну, опора, вона є підводна частина, є надводна. Ну, про всі про казали, всі казали про опори, казали про те, що ниряли водолази, що сам пан Лисенко на прес-конференції розказував про те, що водолази піднирнули, опори чуть ли не там бовтаються в воді, що водолаз стояв під опорою і не міг рукою дістати до дна цієї опори. Тим не менше, потім той же Михайло Лисенко пояснював, що коли оці були спостереження, то була сильна течія у Запоріжжі, відкрили вони плотину, і ілом вимивало. І це передбачено, ось такі там ситуації, це передбачено, що там катастрофи якоїсь нема. Тому що коли починали ремонтувати, було заява, що основна катастрофа – це під водою. Так. Хоча фірма Мішалових, яка заходила на ремонт мосту, вона не мала, здається, ліцензії на підводні ремонтні роботи. У них не було там… Фірма Мішалова не повинна була робити ці роботи у тому проєкті, який отримала фірма Мішалова в 16-му році. Ремонт опор не передбачувався. В тому проєкті, який там було написано, що попереднім оглядом окремих ділянок установлена наявність небезпечних дефектів в опорних тумбах, але детальне обстеження ригелів опор мосту потрібно виконати по окремому проєкту. Проте ми пам'ятаємо, що ми роботи з ремонтом моста не починалися. Тендер був проведений, по-моєму, у жовтні, але ми чекали, поки… У жовтні 16-го? У жовтні 16-го. Так, але ми чекали, роботи не починалися, тому що ми ждали, поки вода стане прозрачною. Ми чекали зимовий період, тому що, як розповідав Лисенка, то там повинні працювати водолази, їм потрібна прозрачна вода. В общем, прозрачну воду ми чекали до самої весни, а вже в травні наш мер на човнику виїжджав на особисту інспекцію, і після цього було заявлено, що опори в чудовому стані, і їх ремонтувати
не потрібно. Проте, ну, і саме оця ситуація мене заставила звернутись свою увагу. Тобто вначале казали, треба ремонтувати, потім да, до того ж казали, що треба, і це було чуть ли не основне обґрунтування для взагалі початку цих робіт, тому що нам казали про те, що опори знаходяться в критичному стані. І що опори там висять фактично в воді, і мост може скластися. І коли я зацікавилась цим питанням, звісно, в проєктній документації про ремонт, ну, те, що я зачитала, то те, що опори окремо повинні бути оглянуті і отремонтовані чи ні, відповідно до окремого проєкту. Я шукала цей проєкт по ремонту опор. І що я знайшла? Тобто, яке в мене сьогодні було питання? Я знайшла в 2017 році був об'явлений тендер на проведення експертизи проєктної документації. Проєктна документація називалась «Капітальний ремонт дефектних конструкцій опорних частин та опор центрального мосту номер 2». Тобто, проєкт з капітального ремонту дефектних конструкцій, він був розроблений і він навіть проходив експертизу. Тобто проєкт, за який мали робити ремонт, проводити так, ремонт цих так, опор? Так. Самого проєкту не було, проте там був під тендером розміщений зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва. Що там, які там були суми? Сума, зведений кошторисний розрахунок в сумі 110 мільйонів 970 тисяч 173 гривні. Це ремонт опор, не балок, які горизонтально, а ті, які вертикально стоять? Ні, балки ремонтувалися, там була така ситуація. Там, коли провели обстеження... Зараз про опори. Так, опори – це ті, які вертикально стоять між водою. Вертикально. Ремонт опор та опорних частин. Там повинно бути залучене гідравлічне обладнання. Як казали тоді, це обладнання повинно трошечки припідняти це мост. Це Беккер казав зимою ще. Так. Це все заложено було в цьому кошторисному розрахунку. Документ пройшов експертизу. Є акт виконаних робіт по цьому договору на проведення експертизи. Це було в березні 2017 року. Але в травні, як я вже сказала, мер поїхав на особисту інспекцію і сказав, що з опорами все в порядку. Як тоді? Тобто він поїхав і на око оцінив? Не, там ниряли водолази. Там виниряли водолази, водолази пониряли і сказали, що все добре. Добре, чому тоді той, наприклад, Беккер каже, що активісти, які не особливо розбираються, там, які ставлять питання. Борис Філатов, він мер, але він за освітою також гуманітарій. Він, там, він не має у нього технічної освіти. У водолазів я не знаю, є чи не. В мене теж немає. Як він міг зробити висновок, що не треба ремонтувати? Ну, йому сказали водолази про те, що запора... Ну, я не знаю. От чесно кажучи, я не знаю. Я можу керуватися тільки тим, що я бачу, що я читаю. Я бачу наявність проєкту. Капітальний ремонт дефектних конструкцій опорних частин. Цей проєкт підписали три особи. Керівник проєктної організації пан Савілов, головний інженер проєкту пан Зубарєв і керівник сектору ПУП і кошторисів пані Гуріна. З Зубарєвим Юрієм, наскільки розумію, Юрій, да, Зубарєв, головний інженер проєкту, поставив тут свій підпис. Тож, це є документ, відповідно до якого все-таки необхідно ремонтувати. Опори необхідно ремонтувати. І вартість, чому ще, тобто це не косметичний ремонт, тому що коли розроблювався цей основний проєкт, його проєктна організація в 2015 році оцінила вартість роботи, здається, в 140 тисяч, 140 мільйонів, 140 мільйонів. Наступного року, коли з'явився цей проєкт, він був оцінений 111 мільйонів. Тобто суми десь близькі. Тобто 140 мільйонів і 111 мільйонів. Тобто це не косметичний ремонт, це дійсно якісь серйозні капітальні роботи. Ну, собственно говоря, капітальний ремонт дефектних конструкцій. Ви питали сьогодні у пана Беккера чи у когось іншого про опори? Так, я питала. Що вони питали, мене було, що вони відповіли? Це було в мене основне питання, тому що, коли я бачу, що підписав цей проєкт пан Зубарєв,
А мер каже, що то, ну, мене зразу, а хто ж із них каже неправду? Бо пан Зубрів каже, що треба робити, Філатов каже, що з опорами все добре. Тож я от саме з цим питанням я і прийшла на цю зустріч. То хто правий, хто не правий, треба, не треба. Ну, бо коли кажуть зовсім різну інформацію, то хтось каже неправду. От в мене було питання, хто ж сказав неправду? І що ж нас, як же ці справи з цими опорами? Відповідав пан Зубарів, відповідав Зубарів – це оцей почесний… Це оцей літній... почесний, да, який головний, він був головним інженером проєкту з капітального ремонту дефектних конструкцій опорних частин. І вони мені відповідали разом. Тобто я зараз не пряму мову, а я, скажімо, інтерпретацію. Ну, переклад. Опори ремонтувати потрібно. Проте мер тоді казав, що опори в задовільному стані, саме це стосувалося саме підводної частини. Тож підводні роботи виконувати не треба. Проте опори потребують ремонту, але цей ремонт буде стосуватися тільки верхньої частини цих опір. Які, ну, в общем, да, вони так, знаєте, 50-50. І мер був правий, коли сказав, що підводна частина опор в задовільному стані. І розробники проєкту теж, вроді, як сказали про те, що вони заявляли, що ремонт потрібен. Коли я спросила про проєктну документацію, де можна з нею ознайомитись, ну, тут вже засміялися і казали, що проєктна документація – це захищена авторським правом, і вони не будуть її нікому показувати. Що, наприклад, музика, яка видається, там, продається на CD-дисках, вона також захищена авторським правом. Ви можете її там слухати, не можете там продавати і роздавати. Ну... Як вам це пояснюють? Ви ясно будете? Ви знаєте, я вже не вдавалася в такі подробиці, тому що там було багато бажаючих задавати питання, проте, ну, про проєктну документацію отримати, я так зрозуміла, неможливо. От. А проте пан Бекер сказав, що опори ремонтувати потрібно, що їх не ремонтували, тому що сума значна, 111 мільйонів на той час, зараз це буде ще дорожче коштувати, що опори ремонтувати потрібно, що треба заново перерахувати кошторис за поточними цінами. Ну, і якщо місто знайде необхідні кошти, то все ж таки ремонт, опори потребують ремонту. Далі було питання, а чи введений міст в експлуатацію? Ну, їздять, то введений, чого? Чи... Ні. Об'єктів в експлуатацію після капітального ремонту, після реконструкції, після будівництва проходить за спеціальною процедурою, визначеною Кабінетом міністрів. Тобто повинна скластись робоча комісія, яка повинна перевірити стан і виконання проєкту. Потім, якщо робоча комісія підтверджує, то далі державна комісія. І по результату повинен з'явитися акт ввода будівництва в експлуатацію. Тобто без такого акту експлуатація заборонена законодавством. І чого його експлуатують, чого його відкрили? Знаєте, сьогодні був такий як театр абсурду, тому що вроді поважні пани, які всі це розказували, я прямо запитала, чи був підписаний акт ввода в експлуатацію. Пан Бекер сказав, що акт не був підписаний, тому що опори ще не відремонтовані опори, тож неможливо вважати ремонт мосту закінченим. Тобто, якщо не можна вважати ремонт мосту закінченим, то Філатов програв парі? Ну, тут, знаєте, така ситуація, коли я в нього кажу, а то, що мост експлуатується без акта вводу в експлуатацію, він каже, це нормально. Це нормально чи це дозволено законом? В законі написано, що це заборонено. Ну, тут, зрозумієте, коли я сьогодні слухала ці відповіді, взагалі, я почула те, що я хотіла. Ну, є там в законі там, термін, там, крайня необхідність, яка там дозволяє там, порушувати якесь законодавство, там, ну, там, самозахист, наприклад. Ну, як там крайня необхідність? Можливо, там крайня необхідність було відкрити міст, щоб Філатов не лишився без... Ні, про крайню необхідність там нічого не йшла, більш за те... Вони могли відкрити міст, просто щоб Філатов лишився мером. Дивіться, проєктом було, первісним проєктом було передбачено все ж таки
що мост, ремонт мосту робиться чергами. Тобто повинна була б зроблена одна черга, права сторона мосту, в цей час на лівій стороні повинно відбуватися дорожній рух, потім перекривають ліву частину, а по правій відремонтований теж відбувається дорожній рух. Тобто проєктна документація не було передбачено повне перекриття мосту. Коли виграли тендер компанія «Батька» В'ячеслава Мішалова, Борисов ніхто ніяк на це не реагував, хоча йому активні громадяни, там, депутати казали, що пан Філатов, подивись, це нечесно, це нечесний тендер. Філатов на це ніяк не реагував, але все чесно, все чітко. В інтерв'ю нещодавно він казав, що там Мішалови, батькові, це нечесні персони, які дають там мінімальну, тобто, мінімальну ціну, а потім кажуть, вище, вище, вище. І це, каже, це вони так обманюють. Він тоді не здогадувався, що так, якщо він правий, наприклад, допустимо, він правий, він каже правду, він тоді не здогадувався, якщо він не здогадувався, тоді він некомпетентний мер. Якщо він здогадувався, тоді він нечесний. Ну, дивіться, як там взагалі була цікава історія з тендером, чому я з ними зацікавилася спочатку? З самим тендером, Так, там не мастер-профі, там завод мастер-профі. Завод мастер-профі, так. В цьому тендері було заявлено 4 компанії. В тому числі одна завод мастер-профі, друга мастер-строй. Мастер-строй – це фірма, яка прямо належить пану Мішалову. Мастбу там не було, яка у сьогодні не було. Був мастер-строй, яка прямо афілійована, в реєстрі записано, що кінцевий бенефіціар пан Мішалов, батько Мішалова. Фірма завод мастер-профі, якщо дивитися реєстри, то зв'язку з паном Мішаловим ви не знайдете. Навіть якщо там історію проглянути, навіть якщо історію проглянути. Тобто про це знали, але в реєстрах цього не було видно. Тобто пан, якщо не Світличний, да, директор. Ладно, я не буду. Да. Директор заводу «Мастер-профі», він колись працював у фірмі Мішалова, проте ну, працювати – це ж не значить, що він йому належить. І в тендері прийняла участь фірма Мішалова, яка належить безпосередньо пану Мішалову, і вона виступила з пропозицією 125 мільйонів гривень. А друга фірма, яка Мішалова, але не зовсім Мішалова, вона виступила з пропозицією 177 мільйонів гривень. Ну, спеціально, можливо. Можливо, дійсно така була ціна, можливо, спеціально, щоб... Фірма, яка дала 125 мільйонів гривень, яка заявлялася, вона була дискваліфікована, якби вони не надали не весь пакет документів. Проте ціна питання 50 мільйонів. І коли ми говоримо про те, що в одному тендері приймає участь дві афілійовані компанії, одна з них дає пропозицію на 50 мільйонів дешевше, ну тут вже саме питання до цього тендеру, до якості цього тендеру. Проте, коли казали, ну, коли активісти, я знаю, що хлопці з громадського контролю задавали це питання, я задавала це питання, ще інші небайдужі громадяни, як так може бути, що одна фірма Мішалова пропонує зробити цей ремонт за 125, а друга фірма Мішалова, то нам казали, що фірма до заводу «Мастер-профі» Мішалова зовсім не має ніякого відношення, що звідки ви взяли, що... Ну, бачите, зараз у Філатова казалися погані Мішалова. Так, зараз Філатов каже, що це секрет Полішинелі, так далі. Судячи по його інтерв'ю, там гірше Ігоря Коломойського, тільки родина Мішалов. Так. Коломойський – то найгірше, Мішалов. Але ж я кажу, сама якість проведення тендеру, коли фірма, ну дві фірми Мішалова і одна, там були тільки… Зрозуміло. Так, добре, ви мене перебиваєте. Бо я можу розповідати на це, так. Це так, але там час обмежений. Це простір, час не обмежений у Всесвіті, у нас він обмежений. Міст працює, їздять по ним автомобілі, тролейбуси, ходять громадяни, велосипедисти їздять. Ви і далі будете звертати увагу на його ремонт, ну, як на його долю? Чи це відкрили? В мене в якийсь період мені вже набридло за ним спостерігати, тому що якась була історія така без кінця і без краю, куча зауважень, куча питань. Мерев весь час каже, що ви, типу, придурки, дебіли. І... Ну, такі, ну, він каже, він чесний. Я такий... Ну, він чесно так і каже. Тобто, ну, да, ну, добре вже робіть хоч якось. Які ваші бачення, бажання?
по мосту закрієте, чи будете і далі якось за ним спостерігати і коментувати? Ні, я звісно буду. Ну чи буду я коментувати, я не знаю, тому що я коментую тільки тоді, коли мене вже ціпляє. Це, ну скажімо, спостерігати це моє скоріше хобі, чим моя якась діяльність оплачує. Це є там активна громадянська позиція, громадянська служба, коли громадяни так, звісно, я за це. Якщо ви, наприклад, не спостерігали, якщо ви інші там Ілля Рибаков, там інші багато, то не спостерігали, не писали, напевно, сьогоднішньої прогулянки навіть і для ЗМІ не було б. Ні, звісно, мені тобто цікаво, чим ця історія закінчиться. Звісно, я за цим буду спостерігати. Я вам пасибі. Я сподіваюся, що ваші знахідки будуть корисні для міста і для результату роботи міської влади і містобудівників, місторемонтувальників. Вам велике пасибі. Я тільки за, якби на користь місту. Сьогодні в гостях у нас була Юлія Ткачук, правознавець та громадський активіст. На все добре, до побачення.